Привіт, друзі виноградарі! Знаєте, листя вашого винограду, воно ж може розповісти цілу історію. Справжню історію про його здоров'я. І от сьогодні ми з вами станемо такими собі детективами і навчимося розшифровувати ті таємні сигнали, які нам подає лоза. Розберемося, як два, без перебільшення, супергерої мікросвіту, кальцій та цинк, впливають на врожай. І звісно ж, що робити, якщо вони раптом, скажімо, вирішили взяти відпустку. Вітаю вас, добрі люди! Перш ніж ми зануримось у наше розслідування, одне дуже важливе нагадування. Увага! Дане відео несе інформативний характер і не в жодному разі не рекомендоване для дії. Ми спираємося на науку та досвід, але кожен виноградник, він унікальний. Тому остаточне рішення завжди залишається за господарем. Отже, давайте уявимо таку ситуацію. Ви дивитесь на свій виноградник і, відчуваєте, що щось не так. Але от що саме, зрозуміти не можете. Знайомо, правда? Саме на це питання ми сьогодні і будемо шукати відповідь. Давайте навчимося помічати оці ледь вловимі сигнали, які допоможуть нам діяти на випередження і, зрештою, врятувати майбутній врожай. Що ж, одягаємо уявні лабораторні халати і починаємо. Перший у нас на черзі – кальцій. Знаєте, якщо уявити рослину як будинок, то кальцій – це не просто цемент. Ні, це такий собі високоякісний залізобетон, який і забезпечує міцність абсолютно усієї конструкції. Роль кальцію, вона просто колосальна. Він наче такий турботливий садівник, допомагає кореням рости сильними, бере участь у створенні їжі для рослини, білків та вуглеводів, але його головна суперсила – це здатність будувати міцнющі клітинні стінки. Просто уявіть, що кожна клітина – це така собі цеглинка, а кальцій – це той самий розчин, що скріплює їх разом. І так створюється незламний каркас для всієї лози. Але що ж станеться, якщо наш будівельник раптом, скажімо, застрайкує і перестане постачати свій цемент? Повірте, рослина мовчати не буде. Вона почне буквально кричати про допомогу. І наше з вами завдання – цей крик почути. Тож давайте подивимось, якими саме сигналами вона нам про це повідомить. Ось тут, друзі, треба бути особливо уважними. Перший дзвіночок – це молоде листя. Воно стає схожим на такого маленького, зморщеного гномика, якесь деформоване з нерівними краями. Потім з'являється ворог номер 1 для будь-якого виноградаря – хлороз, тобто пожовтіння між жилками. А ось вам і фірмовий знак дефіциту кальцію – дрібнесенькі цятки, ніби хтось пройшовся по листу голкою. А в найгіршому випадку пагони починають відмирати, а ягоди всихати. Сумна картина, погодьтесь. Добре, знати ворога в обличчя – це вже половина справи. Але ж ще краще розуміти, звідки він взагалі приходить. Чому ж кальцій раптом зникає? Відповідь, як не дивно, ховається прямо у нас під ногами, у ґрунті. Ось наші головні підозрювані. Уявіть, що кальцій – це такий собі цінний скарб. На кислих і піщаних ґрунтах його просто змиває дощами, наче хвилею. Але що найцікавіше, іноді ми самі створюємо проблему. Даємо занадто багато калійних чи азотних добрив, і все, кальцій виявляється заблокованим. Він не може потрапити до рослини, навіть якщо його повно в ґрунті. Такий собі любовний трикутник у світі мікроелементів, розумієте? Отже, що робимо? Якщо ви помітили ці симптоми, а ваш ґрунт, так би мовити, у групі ризику, то потрібна швидка допомога, а саме оприскування по листу. Це дасть миттєвий ефект. Але, звісно, для повного одужання потрібно лікувати причину, а не наслідки. Тобто працювати з ґрунтом, наприклад, проводити вапнування, щоб нормалізувати його кислотність. Так, з будівельником розібралися. Тепер час познайомитися з, так би мовити, головним інженером-енергетиком нашого будівництва – цинком. Якщо кальцій – це стіни, то цинк – це той, хто вмикає світло і запускає всі життєво важливі системи. Хоча цинку потрібно зовсім небагато, він, знаєте, як якась особлива спеція для шеф-кухаря, надає страві довершеного смаку. Він відповідає за найінтимніший процес у житті винограду – це запилення і зав'язування ягід. Все просто – немає цинку, немає нормального врожаю, а грона будуть рідкими і такими, знаєте, сумними. А ще він, наче тренер з росту, відповідає за те, що пагони були довгими, а листя великим і здоровим.
Дефіцит цинку має настільки впізнаване обличчя, що отримав власне ім'я. Це хвороба дрібнолистість, або англійською її ще називають little leaf. Запам'ятайте, будь ласка, це словосполучення. Дрібнолистість – це ваш головний візуальний маркер. Давайте розберемо ці симптоми буквально під мікроскопом. По-перше, пагони ніби завмирають у розвитку. Відстань між листям, міжвузля стає дуже короткою. По-друге, листя не просто маленьке, а ще й бліде, хлоротичне, ніби вицвіло на сонці. А ось вам ще одна унікальна прикмета. Подивіться на місце, де черешок кріпиться до листка. Оцей кут там стає незвично широким. Ну і, звичайно ж, грона. Вони виглядають так, ніби втратили половину своїх ягід по дорозі. А тепер трохи інсайдерської інформації для просунутих виноградарів. Якщо ви працюєте зі щепленими саджанцями, то зверніть увагу на назви підщеп – Freedom, Harmony та ці 16-13. Оці хлопці, вони справжнісінькі гурмани і дуже чутливі до нестачі цинку. Тому якщо у вас саме такі, то контроль за цинком має бути на рівні, справжньої спецоперації. Причини дефіциту цинку – це взагалі цілий детектив. Він може бути недоступним як у занадто кислих, так і в лужних ґрунтах. А ось вам справді шокуючий факт. 95% доступного цинку ховається у верхніх 15 см ґрунту. Тільки уявіть, ви вирішили вирівняти ділянку і зняли цей верхній шар. Все, ви практично гарантували собі проблеми. А ще цинк не любить холодну весну і дуже ревнує, коли в ґрунті забагато фосфору. Тож, як будемо лікувати? Є два шляхи. Перший – вносити цинк у ґрунт. Це, знаєте, як приймати вітаміни. Довго, дорого і не завжди ефективно, бо цинк може просто не засвоїтись у ґрунті. Цей метод хороший для профілактики, скажімо, перед посадкою. А є другий шлях – оприскування по листу. Це як зробити укол. Швидко, ефективно і б'є прямо в ціль. А головне – значно дешевше. На ринку добрив з цинком хоч греблю гати. Але, звісно, не всі вони однакові. Давайте зараз зазирнемо, так би мовити, під капот і розберемося, які бувають форми і в чому ж їхня принципова різниця. Отже, перед нами таке собі меню цинкових добрив. Бачимо різні страви. Сульфат цинку, нейтральний цинк, хелатний цинк. Зверніть увагу на відсотки. Наприклад, у нейтральному цинку його аж 52%, а ось у хелатній формі всього 14%. Здавалося б, вибір очевидний. Але не все так просто. Уявіть, що хелат – це такий собі транспортний засіб, який бере цинк за руку і проводить його прямо всередину клітини рослини, минаючи всі перешкоди. Тому, хоч його й менше, засвоюється він набагато краще. Що ж, ми з вами пройшли справжній інтенсив з біохімії винограду. Давайте тепер зберемо всі наші знання в одну таку зручну шпаргалку, спеціально для вашого виноградника. Отже, запам'ятовуємо найголовніше. Кальцій шукаємо проблеми на молодому листі, особливо якщо у вас кислі, піщані ґрунти. Цинк, наш головний ворог, це дрібнолистість, особливо на лужних ґрунтах та після холодної весни. Пам'ятайте, ваші очі – це найкращий діагностичний інструмент. А швидка допомога для обох проблем – це оприскування по листу, найефективніший і найшвидший метод. І ось ми повертаємося до нашого головного питання – як почути свою лозу? І відповідь насправді проста. Потрібно стати для неї найкращим другом, уважним слухачем. Навчившись читати оці сигнали, про які ми сьогодні говорили, розуміючи характер свого ґрунту і примхи погоди, кожен може перетворитися з простого виноградаря на справжнього лікаря. Лікаря, який лікує не хворобу, а її причину. Лайк і підписка на канал дуже вітається. До вашої уваги триває прийом замовлень на саджанці винограду, щеплені на підщепи світової селекції Кобер 5 BB та RR101-14. Повний каталог доступний у шапці каналу. Тисну долоню.